У Донецьку знайшли склад контрабандних дитячих товарів. Співробітники Міністерства доходів і зборів підрахували. В ангарі, площа якого становила майже 500 квадратних метрів, зберігалося 60 тисяч одиниць товару – іграшки, одяг, спортивний інвентар. За попередніми даними, більшість іграшок не відповідають нормам безпеки у зв'язку з перевищеним вмістом у них фенолу і формальдегіду. Сертифікатів якості на ці товари у 40-річного власника складу не виявилося.